перше місце у групі. Тому, ну, щось продемонстрували. Група не найсильніша, саме там, в якій грала ця команда. Скоріше за все, серед всіх чотирьох це найпрохідніша, інакше не можна її назвати. Там Клауда, Тундра в посередній формі, G2IG, про яких ти згадував, Талони, останнє місце. Групою смерті її не назвати. Там вони з першого місця вийшли, ось собі отакого опонента отримали. А я в цілому не очікував, що команда оця 1W щось по мапах взагалі буде в груповій стадії набирати, але вони все одно, дві мапи вони забрали у суперників своїх. Єдине, що мене от здивувало, я чомусь команда Zero. Для мене вона була не те, що загадкою, мені здавалося, що це от по типу команди 1W, колектив, який просто приїде, якому просто пощастило, який просто на прохолодних опонентів потрапив у кваліфікаціях китайських, таких обескровлених трохи, LGD і інших команд. Я думав, що от вони нічого не продемонструють. Ну, от на відміну від них, Zero все-таки продемонстрували щось, а бачимо, що от колектив з Східної Європи, який, на жаль, обійшов і НАТО Свінцера, він рівень демонструє на світовій арені поки не дуже. Ну, глянемо. Все в форматі BO3, тепер буде вирішуватися питання, хто піде в верхню сітку, хто піде в нижню сітку. Знову-таки, ніхто не вилітає. Якщо ви тільки-тільки от до вихідних ближче підключаєтеся до перегляду International, треба розуміти, що це після групових стикові матчі. І от зараз команди грають за те, хто відправиться у верхню, а хто відправиться у нижню сітку. Це насправді формат, який більш схильний до команд, які програють, ніж до команд, які виграють. Я думаю, це цілком очевидні речі, тому що виглядає так, що ти можеш програти в групі все, потім зіграти стиковочний, там, підготуватися гарно до опонента, просто незручним опонентом бути, да, для цього суперника конкретно, і виграти серію, і піти в вінера, відправити там команду з іншої групи з топів в лузери. Та, з одного боку, там, команди вибирають собі суперників. Але будемо чесними, тут 16 команд – це найкращі команди в світі в будь-якому разі, тому доведеться з кожною трошечки попідніти. Легкої прогулянки не буде. Оця твоя схема, вона взагалі ідеальна. Ти ще й напрягався, ти 0-8 закінчив, а твій опонент, він реально трайхардив, а ти на розслаболі абсолютному, чилив там в басіку, щось пив якусь каву і водичку, і такий, ну, я свіженький, а ви вже після групи втомлені. Ну, по факту, Cloud9 команда цікава з точки зору саме от представників. Фішман, от будь ласочка, перша кров, Мункуші забирає Фішмана. Все-таки долетіла там і ракетка по ньому, і флакененом дострілили, і Вісп з гірокоптера. Оця давня зв'язка, олдскульна. Та така, це суперкласична зв'язка будь-яких часів. Тим паче для International це теж. Головне, що треба зазначити, що пересвапували лінії Cloud9. Вони відправили Енігму і Вірну стояти Ізі лінію, щоб не стояти в гірокоптера з флеками, з Ейдалонами. Як на мене, то з третього рівня і Дум з бабкою теж може Ейдалонів пробувати непогано. Але то вже таке, то вже нюанси. І поки ми бачимо, що верхня лінія, яку поставили саме Мюрану і Клокворка, вона теж там ніяк не виграє проти комбінації, що є у 1v. І мені здається, що ця перестановка не те, щоб дуже необхідна була. Цікаво, чи воно на дистанції якось вильється в більше успіхів для Cloud9, але поки так не виглядає. У Клаудів абсолютно перевага в мідлені. Наразі ви бачите, що з кріпами відбувається. Нован просто нижче Чіра Джуніора. 18, навіть зараз буде, скоріше все, 19 на 9. Проти 9 на 1. Коли кількість динаїв така, як ластхітів, це означає, що лінія, ну, вона просто в хлам виграна. Кунка – класний герой проти пака. Це дійсно Кунка, Драгонайт, вони завжди були такими персонажами, які можуть паку завдавати шкоду. Ти сильно там не пофлексиш на цьому паку, постійно тайтбрінгери залітають, просто небезпечно грати проти Кунки. Ну і от зараз бачимо, що пак знищений, пак вимушений відходити, у нього немає ресурсів, немає що там законтролити по річці. Він просто відходить поїсти руну достатку, відновити собі ботл і буде вертатися на лінію. Але, ну, Кунка при цьому на фулресах стоїть. Йому взагалі чхати, де там, чим займається пак. Він має забирати все своє з мідлейну, далі чекаємо від Клаудів активності саме, я думаю, від мідлейнера. Ну, ось четверта хвилина підходить. Катаомі долучається, щоб просто забрати руну, знову таки зжерти пакові ресурси, але Чіра Джуніор зміг все-таки переграти Катаомі, як би це взагалі не залишилося в пасиві команди Cloud9, бо Катаомі ризикує зараз померти, і він помирає. Там тичка летіла насправді від пака, я не знаю, чому вирішив доїсти його саме гравець на Snapfire, бо Чіра Джуніор мав би добивати. Ну, може не побачили, може стіки, фейріки, ще щось, щоб не пішов персонаж суперника. Виправили ситуацію трошечки.
ресурси, бодай собі, так, відновив пак, плюс додатковий досвід, додаткові гроші за цей кіл. Але загалом все одно домінація Кунків, вона присутня. Ще цікавого про Cloud9, це команда, яка, здавалося, посіла перше місце в групі, має чудовий вінрейт, але от при цьому інші показники, там, за якими ми зазвичай зрівнюємо команди, стаки, там, наприклад, золото середнє, експа середнє, нічого такого видатного вони не показали. Це просто команда, яка грає дуже рівно, яка вміє от командно саме діяти і вигравати в доту. Тобто, якщо дивитися там показники, порівняння, то вони нічим не виділяються. Ну, окрім свого вінрейту, звісно, тому що вони команда, яка найбільше матчів виграла за Radiant, за Dire, в принципі, тобто найкращий вінрейт показують. От, загалом, що цікаво на цьому турнірі, у нас Radiant домінуюча сторона, там близька ситуація до 60-40, здається, була після групового етапу, треба уточнити точні цифри, але щось от біля того. І ФП більше перемагає, десь приблизно 55-45 за статистикою після групового етапу. Ну і зараз Клауда грають за Radiant, хоча саме Cloud9, ну вони просто більше грали за Radiant, тому там є хоча б якісь поразки. За Dire вони теж все вигравали, що чудово. Атака на Клауда, є приголомшення, але тут два брейси. Славетні два брейсери, з ними важко померти, щоправда, приходить Фішман, але Sweden Strong теж тут, тому він не дасть свого оффлейнера тут образити вже. Ну, буквально, я не знаю, скільки там, 2 сантиметрів по екрану не вистачило Фішману, щоб зачинити соло Дума і спробувати за батарейки забрати його. До речі, такий бачив трошки жадібний Дум, зазвичай зараз все-таки в одиничку то Infernal Blade візьмуть, він грає без нього, він буде грати на економіку спочатку цієї гри з Деваором в 2. Ну, класно. Спочатку ти граєш на економіку, потім вона на тебе. 100%. Тут, я думаю, ще більше питання, що зазвичай ти проти мілішника хочеш качати Infernal Blade, щоб його там десь прохарасити, десь пробити. Проти ренджів, ну, дійсно, важко там цей скіл реалізувати, а проти нього на цій лінії стояв саме рейндж-герой неприємний. Боротьба за руни має бути. Ти як гравець на Думі, от Думів без мідасів зараз бачив чи ні? Чи всі беруть мідас, так і в разі не ігнорують? Якщо ти береш Баргейн грань, взагалі немає змісту брати, не брати мідас. Ти можеш купити мідас, продати його, купити собі пайп, потрібний момент просто. Тобто ти сам вирішиш, коли тобі треба купити якусь річ для команди, продавши пайп. Не пайп, а мідас. А можеш не брати мідас, такий теж варіант присутній. Там засідка є, і от Фішман забирає руну мудрості, і він забирає, і паралельно Вотсон, ми бачимо, теж забрав, і він ще соло-кіл може зробити. Ну, Клокверк в соло-героя — це просто рвання. Так, по одному битися з Клокверком, ну, мені здається, просто неможливо. Я обожнюю цього персонажа, дуже часто його пікаю. І отак от здається, що це саппортик, просто робот. Ні, це не так. Батарейки, вони просто з третього рівня, вони тебе на попіл перетворюють. Забирають також Мункуші, Кірі, гравець команди 1W, гине. Це через перетягнення якраз таки Кунки, починає активніше грати. Ноуан пішов по лініях. Кунка в цілому набрав неабияку популярність на цьому турнірі. Ми бачили від спірітів дуже багато кунок, які до того ж такі пластичні, і мідлейн, і третя позиція грається. І зараз от ті самі Cloud9 з Кункою грають. Та в цьому багато колективів, я бачив, розумних колективів, вони полюбляють цього персонажа. Ну і в цей момент, я думаю, що... Ні, бійка поки буде організована, але мені здається, не на віспа буде. Фокус основний, прилетів сюди Дум. Є Блек Хол використовується, але одразу знімається і тут же ставиться Дрім Койл. Гірокоптер хотів би побити з Флаккененом, але по ресурсах сильно просіли. Насправді дуже сильно просівший Вісп відходить, тримає позицію. Ну і гірокоптер продовжені ніякого не отримали. Просто м'язами чисто погралися, одні й інші, показали, які скіли в них є, розвернулися, пішли. Ну, але втратити Black Hole і не заробити жодного кіла з цього, мені здається, більше. Більше втратили саме Клауда у цьому моменті. Ну і поки два саппорти фармлять в центрі. Все-таки отак 4-4 була бійка зверху, агресорами були саме Cloud9, то можна сказати, що 1V врятувалися просто в цій ситуації, вони не померли, що вже для них непоганий. Плюс вежу вони поки не втрачають. А отже, можна ще там комусь стояти, поки отримувати досвід, отримувати фарм. Навряд чи зараз захочуть Cloud9 знову збиратися разом і йти в цей наступ. Поставили Дума сюди, у Дума є ультимативно, у Дума є фейзи, два брейсери, він достатньо витривалий, дійсно буде брати Мідас, а потім, швидше за все, оця махінація і буде зроблена з продажем Мідасу і купівлею аури, якщо така буде потрібна. З цікавого ще по досвіду не слід забувати, що дві руни дісталися саме Сяйву, тобто тут теж є перевага неабияка. Саппорти мають теоретично швидше отримати 6-ті рівні. А це ще Віверна, так? Вони додатковий
додатковий досвід дається з рун досвіду. Дуже важливо з Віверною контролювати всі ці руни досвіду. Це прям. Я от нагадай мені, вона особисто має брати, чи в цілому на всю команду? Не принципово, хто бере. Не принципово. Тоді питань немає, так. Перші руни забираються. Ми колись. Болдами. Ой, з Барадрумом, коли ви. Так, ми колись робили. Абуз. Абуз такий, там ми якісь практи зграли з дарунами, чи щось там, якісь турніри, не пам'ятаю. Ми брали Віверну і. Паратрума, і десь на якийсь момент ми просто дивилися, що на 21-й хвилині настільки оверлевел, що грати вже не цікаво стає. Ну, величезна кількість стаків, за рахунок цих стаків гірокоптер зараз підніметься на першу сходинку, скоріш за все. Там ще й пачку підштовхнули під вежу, поки йде відновлювати ресурси, і це зараз теж буде закачано. Ну, така напівпасивна гра, насправді. Одна амбіційна бійка планувалася на топі, там, де 4 в 4, де ти з Блекхолом проти Дрімкоїла, гірокоптер, це все з віспом, але воно просто не спрацювало. Ну і зараз оце 2-2, і чисто кач на кач, герої зараз просто вифармлюють свої гроші. Трохи більше статків у команди Cloud9, але це все от така чисто погрішність. 1000 загалом не суттєво. Ну, повертаючись до статистики, яку я наводив, не так багато стакають Cloud9, навіть тут вони в 1v поки що трошки програють в цьому аспекті, але я думаю, для Кунки можна стакати. Кунка може доволі рано фармити еншентів, і це є дуже корисним елементом гри для цього героя, як він може отримати перевагу економічну. Але поки бачимо, що він і так не відстає від гірокоптера, який вже безліч стаків забрав. Doom вирішив атакувати ультимейтом саме Кунку. Кунка доволі витривалий герой, не так це ефективно поки виглядає. Стрибає сюди невдалим чином, Вісп помиратиме зараз. Ну, щось дуже дивно це все виглядає, але Фішмана принаймні розміняли. І хочуть ще битися далі. Є прокаст від Кунки, все це по гірокоптеру, Вісп його не рятує, поки що Катаомі теж помирає. Пак непогано відіграє, пробуває суперників. Ну і все-таки Пітьма тут трошки краще себе почувала. Cloud9 так йшли вперед, розуміючи, що у суперника важливих клавіш немає, ультимативні були всі витрачені, але бачимо, що просто скинулися по саппорту по клавіші одній, і Віверн була втрачена. В цілому, дійсно, є Black Hole, але побитися під цей Black Hole зараз опції нормальної немає. Хтось має ініціювати, скоріш за все, це мав би бути Clockwork, але Clockwork перший під удар підставився, ну і тому от контрінціювання ніякого не було, на них суперник теж обережно йшов, і не ліцо так блекхол всією командою. Та нині взагалі ж важко блекхол якийсь дати, коли ти граєш на оцих енігмах нинішніх з аурами. Ну, які блекхоли, дійсно? Ну, якісь, знаєш, в одну ціль. Просто, ну, коли... от він дав, там у нас був момент, пак ну, просто сайленсом да. Ну, от він хотів і, здається, так буде постійно. Ну, от він же хотів і пака підчепити. От коли пак дав Dreamcoil, сайленс була опція, але позиції немає в команді. Ну, дійсно, ти не претендуєш на те, що це буде блекхол в п'ятьох. Принаймні, от в перші півгодини, це точно, по цьому матчу. А так, в цілому, так. Якщо буде змога десь смоку вийти, знайти одного кора, вбити його за блекхолу, це, скоріш за все, нормальна, адекватна реалізація у сучасних реаліях. Мені, до речі, цікаво, чи NoOne тут наважиться купити не тільки Blade Mail, але й Orchid, тому що гра непогана для Orchid'а проти пака, наприклад, але гра класна для Blade Mail'а і проти Дума, і проти гірокоптера, в першу чергу, проти бабці це непогано працює, та навіть проти того самого пака. Тут всі герої, які АОЄ мають, яким вони будуть самі себе пробувати. Ну він Blade Mail вже придбав. Та, Blade Mail вже є. Мені цікаво, чи він наважиться купити і Blade Mail, і Orchid. Так, тому що це трошки дивно виглядає, і мені здається, це не дуже хочеться робити. Бо це такі, знаєш, дуже схожі артефакти, стартові для от початкової гри. Ну, здається, Spirit демонстрували подібного. Ну, так само у них Кунка був перша мапа, не пригадую проти кого, було в груповій стадії. Там просто після Blade Mail так само рашився Аганім. Аганім плюс Аганім Шарт, ти робиш позицію, ти нормально б'єшся. Можливо, так. У вас дійсно контролю по АОЄ може бути дуже багато. У вас Енігма АОЄ контроль, який ніякий все-таки буде Clockwork, Віверна, Кунка за Ганімом. І от Масфайт може бути просто дивовижним. Я, до речі, сильно не фанат Аганіму на Кунці, але розумію, що деяким подобається його купувати, коли багато контролю. Тим не менш, коли от навпаки гра починає там переходити в мідгейм, Форстафи з'являється, БКБ з'являється, Пайп з'являється. І от цей насправді Аганім Кунки – це доволі така сумнівна інвестиція, як на мене, можна пошукати і краще. Але дійсно з міду часто густо беруть. Подивимося, може дійсно NoOne буде. Мені в оффлейні тому більше подобається Кунка, він просто таури купує та і забий, да? Він закриє всі питання самотужки. Хочуть забрати вежу гравці 1W.
поки опору вони не відчувають ніякого, просто все одно обережно, тому що не бачать своїх опонентів, обережно забирають тавер в два персонажі, інші поруч стоять. Ну і в позиції стоїть Кунка. У Кунки є хаста. Кунка може сюди вриватися, Віверну підчепили на Дум. Ультимативна також полетіла від гірокоптера. Врятувати Віверну шансів немає. Ну хоч ніяких. Когось дійсно. Слухай, а цей гіро з Несфорс штукою, та здається? Я отак якось не надав цьому значення. Ні, все-таки Force, з нею. З форсажем, з форсажем. Я так щось бачу, знаєш, так нібито друга ракетка прилітала, там же альтернатива ця по додатковому, додатковій шкоді на ультимейт, але все-таки форсаж. Я отак і не зрозумів, оця от вроджена здібність чоп-чоп, чоп-шоп точніше. Чоп-шоп! Ну, у мене таке питання і виникає. Просто продавати, вони як роблять? Вони чому барабани купують? Ти можеш продати, купити барабани, наприклад, зараз. Ага. Забирають Свіденстронга? Так. Вони ж як робили там деякі керрі-гірокоптери? Вони, от, що робить здібність? Вона дозволяє тобі продавати... Розбирати, та, предмети і, власне, там, мовно, перезбирати або продавати якісь частки і збирати щось інше. От барабани, наприклад, чому купували на гірокоптері часто-густо? Ти можеш перезбирати барабан. Ти можеш купити, перезібрати, переотримати собі баф на них знову. Mm-hmm. Непогано пака почепили, вбили. Прям якогось такого ще... От я думаю, наскільки юзабельна ця історія. Ні, це утилітарна історія, просто питання, наскільки вона для керрі... Мені здається, от протягом гри, коли вже дуже сильно затягується, це має вплив. Коли це просто мідгейм, я не думаю, що це може якось впливати, от окрім моменту з барабанами, який багато хто віднайшов. От я просто думаю, що там ще можна купити, розібрати, щоб таке важливе було. Бо Valve вже щось собі думали в голові, коли це створювали. Ні, ну щось же ж треба. Якісь варіанти, ефективність якусь вони собі фантазували. Ну, слухай, а для чого створений Reverse Polarity, наприклад? Я, ну, з DreamCoil розривати. Розумієш, є речі, які теж хтось щось створив, але що з тим робити, чисто ніхто не захисний, знає. Захисний Reverse Polarity. Це як оці велосипеди, знаєш, які придумують з квадратними колесами. Так, вони насправді не квадратні, але тим не менш. Це вже деталь. Я бачив. Як от. Ліка, у якої загнутий носик всередину. Так, здавалося б, навіщо? Але ж, ну, люди чомусь це роблять. От, бо просто прикольно. І ти такий, о, це прикол. Отак і у Valve. Ну, просто дуже багато героїв в Доті, там, 121. Ну, просто зламалися вони на одному-двох максимум. Ну, так. Ну, типу, на 119 фантазій вистачило, а потім такі, ну, давайте. Десь ввечері закінчилася мотивація якась. Можливо, і магазини вже зачинені на мотивацію, так. 7-11 вже, він же не 7-24, він 11. А це от з 11 до 7. Вони пака двічі вбили. Вони двічі вбили пака, вони вбили Дума. От я приблизно таку гру, ну трошки гіршу, навіть спостерігав проти екстримів. Там у Ван Ві все сипалося ще раніше на лініях. Тут Cloud9, перші рухи по мапі, перші якісь ротації. Все, просто немає боротьби ніякої. Не встигають Ван Ві щось придумати, якось відреагувати. Хоча б здавалося, тімфайт є, Дум є, Снепфайр ультра. Є, пак ульт є, релокейт є, все є! А команди немає. От Віверну вони вбили за це знизу все, більше не стакнулися. На Віверну витратили Дум, ультимативну гірокоптера, оце єдине ефективне рішення було. Не можуть знайти суперника, та й самі підставляються. Оцей фід від пака знизу, це якраз те, про що я говорив, що просто Black Hole можна в соло-ціль, важливу класну соло-ціль давати. Ну, зараз Нован, бачить Мункуші. Вісп не долітає до Мункуші, це супер важлива річ, яку зробив Clockwork. Саме він не пустив сюди віспа, він стояв в позиції, бачив, куди летить на куди в цілому, да, прямує. Вісп. Ну, і гірокоптер не цей, не соромився, валив весь демедж в Блейдмейл просто Кунки. І відправився відпочивати разом зі своїм товаришем Кулькою. Так, так. І от з однієї тисячі перевага вже до трьох сягнула. Паралельно ми просто... О, Кунка вирішив швидку доту і агресивно грати. Да, от тобі моє питання. Недарма я його ставив, тому що це дійсно цікаво. Ти можеш так і так купити. А наступний Аганім – це... Він і нашим, і вашим. Я не вважаю, що це прям зовсім погано, тому що... у мене просто питання, ну, з міду, от питання ефективності, що краще купити, ніж Аганім? Я думаю, якби зараз вони на базі були затиснуті, то, скоріш за все, Аганім. Ну, напевно. Да. А от якщо ви йдете агресивно домінувати, одну ціль вбивати за орки, то чому ви ні? Пак же закінчить грати зараз в доту. Я взагалі вважаю, от після там Оркіду, щоб не Аганім купувати, можна купити БКБ тут, наприклад. Раніше ж так робили на Кунці. Можна купити Кірасу на Кунці зараз. Чому ні? Це гарні всі речі, не обов'язково саме в Аганім битися. Але я кажу, це справа смаку, це справа тренувань на герої. Якщо він так награв і він вважає, що це для нього ефективно, він вміло цим користується, то питань немає. Просто це обговорення в мене, воно вже було, та, що
ефективність не завжди ідеальна. Зараз буде бійка, і я думаю, що така вирішальна бійка насправді, бо якщо 1В не виправляють ситуацію, а навпаки її погіршують, то ну, шансів на нормальну гру на цій мапі для них майже не буде вже. От вони хочуть зачепитися за щось, вони вийшли в смоку, але їх опоненти теж в смоку. Їх опоненти у лісі дайрівському зараз знаходяться. Вони досі в смоку, я кажу про команду Cloud9. Вони шукають, але ціль свою так і не знайшли. Ну і стакнулися під центральну лінію. Хтось має прийти дефати, хоча б тут спровокувати на файт. А ніхто не йде дефати, бояться. 1В абсолютно логічно, що вони бояться свого опонента, розуміючи, що поки гра не йде. Ну і в цей момент No1 так от без проблем просто пушить цю лінію, стоїть під вежею. Взагалі йому чхати на опонента. Ну, блейдмейл є, міцність величезна зараз у кунки. Нападати просто так на нього неможливо. Завжди можна буде оркітом відповісти. Побили трохи таври, відійшли назад. По масфайту теж Enigma, ви бачите, наскільки запакований зараз. Там пайп є, там є баф за рахунок Boots of Bearing. І порівняй його з домом оцим. Порівняй його з цим домом, який бігає Blink і Midas. От... Ну, не в те вклався. Знову ж таки, грав в економіку, але не в те вклався. Питання доцільності. Ти береш оцей баргейм. Використання нульове. Тобто, твій аспект, твій оцей монтований вибір, він просто не працює. Я розумію, що люди не хочуть брати, там, наприклад, оцю кісточку там з м'ясом, яка два девари перетворює, один девар перетворює на два, тому що кулдаун збільшується. З іншого боку, ти можеш домінувати лінію краще. Знайди собі кріпа з блискавками, розбуй обличчя супернику, з'являється більш варіацій для гри. Ну, третя грань там теж під питанням, що збільшує тривалість, зменшує демедж. Теж не дуже вона подобається гравцям. Але ну, хоча б якесь використання хочеться побачити. Ну, ти бачиш, що вас тиснуть. Ну, продай блін, купи, продай блін, продай Midas, купи пайп на команду. Побийтеся з пайпом, продай пайп, купи знову Midas. І так далі, і так далі. Тобто, це ж просто не використовується. Ну, так. Фактично, те, що він взяв цю грань, нічого не дає команді. Вона просто є. Така команди праворуч поки немає. От так ми 21 хвилину, ми дивимося паблік. Праворуч 5 героїв з пабліку, хай рейт. Ліворуч, ну, командні дії, так, вони присутні. Теж хай рейт гравці, безумовно. Але от просто тут якісь виходи, тут щось знаходять праворуч, ну, у нас просто типи качаються. До чого докачаються, ми дізнаємося, поки вони от просто на гойдалці качаються. Між хворобою та цим, та бідністю. Чисто не знаю, що обрати. Ну і от буде перевага зараз у драфту ліворуч. По-перше, баф кунки, баф корабля, ром в нього вмонтований, його пробити важко, під сейв інтервіверний. Аури, які збирає собі ДМ на Енігмі, це вже два потужних підсилення. Це пайп і це Boots of Bearing. Потім буде від Клокверка підсилення також, він Солар купить. Клока зловили. І все-таки він вийде. Ну не було продовження, не встигли. А і Клокверк не зміг кого ми нікуди відштовхнути. Клок класично проти Пака був завжди гарним героєм, саме як перший ініціатор, але завжди треба було, щоб був герой продовження. А цікаво, чи Пак якось планує захищатися від Оркіду, здається, що... А він хотів купив, Юл. Купив, все, все, взяв. Хотів взяв кліком, є Юл, все добре, і далі хоче Блінк. Так, ну, він коли побачив, мені здається, перші артефакти у Нована, вже у нього був закинутий в квікбай. Це йому дає витривалість, безумовно. Це дає йому трошечки змогу пожити. Чи може він зараз бути ефективним з точки зору демеджу? Ну, я думаю, ні. Ліворуч у нас запаковані герої і з аурами там захисними. Тобто магічний прокас не працює, з руки ти сильно не дамажиш. Тому Пак, от Пак просто зараз засіб утримання, засіб допомоги якраз таки гірокоптеру. Всі надії в цілому вони на гірокоптера. І що він під віспом зможе надамажити? Багато матчів ми бачили, які... На папері були програні, але Вісп плюс гірокоптер могли їх перевертати. Чи це один з них? Ну, дізнаємося згодом. Це бабка і тір 2. Це бабка і тір 2. Гліф тут лише... А, до речі, слухай, гліф то не найкращий, як на мене. Вони натискають гліф, коли вже він не оновиться після тір 2 вежі. Вони розраховують, що суперник на хайграунд не піде, але ж теоретично це може тиск створити зайвий на вашу команду. Коли гліфу немає, доведеться більше героїв стягувати, наприклад. Зараз важливо було б зайняти ворожий трикутник, чим і займаються Cloud9, щоправда, намагаються це зупинити в 1v, йдуть розстрілювати суперника. Не найкращий ультимейт пака видався, бо не було якогось
притомного продовження. Так у них віжена там навіть немає. Ну от вони поставили. Там же ж був варт. Де? У пітьми був варт на пагорбі. Ні, при його зламали, я маю на увазі, його зламали, і коли ставився Dream Coil, вже вони не бачили, куди там Dream Coil, кого зачепили. В них була ідея цей віжен захистити, але бачиш, позиції належної не було для цього. Ну, це от коли м'яч залітає в ворота, а ти потім стрибаєш. Ну, так, от такий типу Dream Coil. Гірокоптери летять. Пак був, гіро був. Бабка була там десь мертва. Поки вона підійде, це ж теж не миттєво. Так, нормально не провели. Буде стріла? Буде стріла. Гірокоптер пожалів БКБ, вирішив не натискати. Лише зараз натискає БКБ. Хлок там кудись поїхав. Бовс пролітає, за віспом він проїхав і приїхав. Але віспа рятують. Мінус БКБ на гірокоптері. Мірана... Трохи побита, але Мірані не так лячно. Мірани за. Що це Віверна? Моментик цей Каталомі переграв свого опонента, просто відстрибнув на блінку, не дав прокаст видати Пакові. Будуть далі гнатися за Паком? Ну, вже Пака важче ловити. Він з Юлом, він себе трошки краще захистив. Тут треба дійсно якось йому впаяти блекхол, щоб знову його вбити було більш-менш впевнено. Ну, знову на трикутник повертаються. Та впору забирати тір 2 знизу, я так розумію, бо особливо нічого на мапі робити. І треба, напевно, намагатися дві лінії грати. Ну, от жадібно в доті грати три лінії – це просто неможливо. Ви все одно дозволите супернику фармити і немало. Тому повертаються до плану контролювати трикутник, забирати вежу знизу, фармити центр, дві лінії підтримувати. Ну, фізично важко в доті, зараз по трьом лініям зіграти. Завжди було важко. Зараз мапа ще й більша. Тут я б сказав, що драфтом праворуч такі трюки легше робити, а драфтом ліворуч це набагато важче. Заходять на тір 2, ніхто його не захищає. Питання, що робити далі? Ну, напевно, підійти під хайграунд, стягнути суперника на базу, а далі вже знову відходити. Такий план. Змусити суперника повертатися, бо знають, що гліфу немає. Ця інформація у клаудів присутня. Вони швидко ламають, то що тут нікого немає, це мінус для Ванві. Вони можуть зараз втратити просто сторону, вони цього не очікували, але це дивно. Ви втратили просто так гліф, ми про це говорили буквально півтори хвилини тому. Ви просто віддаєте зараз супернику все, але вони хочуть обійти в спину. Клок цю ситуацію моніторить. Пак качався, не дефав. Цікаво було, чому він саме до блінку, там копійки йому треба було дофармити. От зараз Пак має блінк. Можна почати хоча б з нього, просто ініціювання якесь, бодай, пристойне зробити. Стрибає на Мірану, видає по ній сайленс. Мірана відходить, їй взагалі немає що тут втрачати. 15 секунд, можна навіть піти загинути, щось забайтити на себе. Ні, Мірана вирішила відійти звідти. Вівер, гарний ультимейт від Каталомі. Мативно дає. Вивозять Дума. Клокверк далі полетів на базу. Зачинили Мункуча, але того за рахунок печива рятують звідси. Мірана відійшла, зараз відновить собі ресурси. Та все, всіх стягнули, барак забрали, тір-3 забрали. Що ще потрібно, власне? Та нічого по факту. Якщо суперник вийде відпушувати, можна спробувати забрати якусь одну ціль. І якщо... Це ж він не швидкість та на кунці бере. Правий це сповільнення стетбрінгеру, якщо я не помиляюсь, на 10-му на кунці. Мені здавалося, що частіше будуть лівий брати, але виглядає так, що я помилявся. Лівий прикольний насправді, тому що ти зараз ексмаркою там і тіммейта можеш підбафати, там же ром працює по ексмарці, і це. Дійсно прикольна штука, але він бере сповільнення з хвилі. Tidebringer. Уф. Середньо. Убожний English. Ну що, хочуть вийти з бази, спробувати нав'язати, бодай, одну бійку, бо поки що якихось активних командних дій від 1v ми не спостерігали. Була спроба, от останній раз, коли хайграунд їм пушили, але цей момент дуже легко прочитали Клауда, Клок все заблокував. Фактично один. Що там гірокоптер? Це демонедж на квітки. Так. Зараз дійде вже буде, там буквально рецепт залишається, трошки пофармити. Пів тисячі так і буде. Ну, буде закупатися на фул гроші, це зрозуміло, тому що ну просто от наступна сторона так само буде падати. Зовні бараків, зовні веж не лишилося, ніяких об'єктів цікавих не лишилося. Ну тепер вже гліб хоча б оновився. З Божою молитвою. Якийсь час задефаємо. Буде. Ні, я абсолютно переконаний, що гліф на тір 2 в центрі це була велетенська помилка. Це моє тверде переконання. І не зрозуміло, чого вони досягли. Та нічого. Вони натисли гліф. Гліф, окей, дав дві тички по героях. Герої, може, там вирішили не переслідувати ціль. Два кріпа загинуло. Все одно тавер впав. Все одно.
Можливо, вони були переконані, що вони зможуть хіграунд захистити. Але... А може вони провтикали, що у них немає тір 2 на топі? Можливо. Просто так не виглядало, що вони готові захищати тір 3. Бо якби вони були готові, вони знали, що суперник пушить низ, піде забирати тір 3. Треба стати під нею і спробувати файт нав'язати. Ну, вони та, це та, не зробили. Бувають просто такі провтики, де ти щось натиснеш, такі, хто гліф натис... Ай-ой, сорі, гайс, ам сорі. Це переклад парні-парні. Просто побігали, подивись, побігали, ну не та локація, лінії не відпужені. Такі смаки читають зараз, ну, учні першого класу, це не проблема, дійсно. Коли у вас жодна лінія нормально, там, потужно не розпушена, і ти в смоках, це, ну, монетку кидати. Але це монетка, яка ви кидаєте, а в ні, ну, на цій монетці з двох боків це орел. І ви в будь-якому разі будете ні з чим. Тому я, ну, чесно кажучи, слабко уявляю, що взагалі Ван Він може показати проти Cloud9, яким би не був драфт. Тому що виглядає так, що одна команда просто на голову сильніша за іншу в плані макро, в плані розуміння того, як грати зараз Доту 2. В принципі. Ну, один Він на цьому турнірі прям дуже в гостях. От вони просто... Це далекі родячі з Омська. Такі, можна, ми приїдемо? Ні, не можна. Подивіться новини, не можна. І от щось от воно таке. Вони от просто долучилися до цього турніру. В цілому, да, я б сказав, що, ну, найслабкіша, мабуть, кваліфікація була от саме Східної Європи. Дум накидається на Кунку, Кунка натискає БКБ, виходить. Мірану підчепило, от Мірану треба би сейвити чи якимось чином. Намагається це зробити Віверна, але дуже багато магічного прокасту. Віверну теж зачепили. Насправді це така от зачіпка може бути для 1W, щоб спробувати перевернути. Вривається Клокверк, коги були встановлені. І БКБ немає у гірокоптера. Гірокоптер дуже боляче йому. Гірокоптер за рахунок БКБ просто гине. Просто якийсь блекхол ще такий класний знайшов по двом цілям. Без блінка, без нічого. Самі там опинилися в одній точці два кори. І це файт без Мірани. На секундочку. Ледь не основний демедж тілер команди там помирає, і ми бачимо, як і без Мірани розправляються. Але не ж краще. Мірану все витратили, от так, в тому справа. Два БКБ натисли. БКБшки, так, Дрімкоїл, все це було в Мірані. І ультимативна снепки, це ж все в неї було, все абсолютно. Ну от, будь ласочка, немає чим битися після цього. О. Найнецікавіша сьогодні серія, мені здається, на сьогодні саме оця. Ну побачимо, я не хочу помилятися, але виглядає дійсно так. Там є ще питання по останній серії сьогодні, бо багато ходить розмов у нас тут за кулісами, скажімо так, що Аврора далеко не в найкращій формі перебуває і дуже дивно грає цей турнір, але тим не менше там є хоча б віра, що якась бійка може бути. Тут поки що дійсно Клоуда виглядають як команда просто класом вища. Ну, тут треба відмітити і Ноувана, який чудово повернув гірокоптера, і Блекхол, все це разом треба відмічати, всі натисли кнопки дуже-дуже. Прав. Ну, крім Мірани, він недавно релокейті, так? Так. Тоді питань немає. Ну, Дрімкоїл. Ну, це просто посміятися, Дрімкоїл, насправді. Ну, типу, продовження ніякого не буде. Яка ціль цього Дрімкоїла, вона не зрозуміла. Це от виглядає як якась агонія. От вони, чи вогонія навіть. Вони просто не розуміють, як підійти до свого опонента, що зробити. Ну, добивання. Добивання команди 1W. Іжман. Першим стоїть, коги поставив, забрали Бібе. Загнала трошки туди свою команду на хайграунд, сама підставилася. Дуже неефективно це все виглядало і неперспективно. Саппорти помирають. Ну, але при цьому двох сторін вже немає. Третя теж підбита. Так, Рошан стоїть. І от питання, чи зможуть 1W забрати зараз Рошана, тому що віддавати суперника з останньою стороною, це абсолютно самогубство. Зрозуміло, що треба... Треба боротися зараз, спробувати за цього Рошана. Як на мене, треба вже там було б бути в ідеалі. ТП натискати, я не знаю, що завгодно. Біжуть, штовхають. Наверх та натискати ТП, заходити в портал. Ну, вони взагалі туди не прямують. І, якщо чесно, не зовсім розумію, які плани, якщо вони цього Рошана віддають. Ну, у них там, це ж не їм належить. Турмент, ну, аванпост, який там стоїть, може бояться, що просто часу ні, вже так, немає. Зробити ТП на верхній, на свій, в портал пройти, це займає, ну добре. Ні, я знаю, у них загалом, от коли б вони все це зробили, лишалося 20 секунд до появи саппортів. Ні, ну це треба робити просто одразу. От ви вбили двох сапів, і ви одразу це зробили. А вони хотіли лінії відпушити, тут треба було ризикувати. Якщо не ризикуєш, ну, шансів, мені здається, в цій грі немає, без ризику. Я не кажу, що вони там, знаєш, били Борошана, все пройшло б гладенько, ідеально. Ні, не факт, вони могли програти гру. Але в мене питання основне, що вони планують робити, коли вони це не роблять. Тобто, коли вони це зробили,
зробили і програли, це одне. Не зробили і програли, ну це виходить безідейно. Ну, байбеки треба тоді. Добре, якщо так не робити, треба зараз всім нафармити байбеки. І відбиватися від хайграунду виключно завдяки байбекам. Якщо це буде зроблено, тоді я розумію план. Байбеків, як ми бачимо, нуль. Удає просто, зеро. Немає. Тім зеро байбеків. Пак хоче анім придбати. Пак грає без шарду. Що рідко, зараз, мені здається, можна побачити. Принаймні в пабліках. Пак без шарду, це він просто десь проспав. Тобто на свій фарм не грає зараз цей персонаж. І подивись зараз, який буде огляд у Cloud9, коли Ганім з'являється у Клокварка при підйомі на хайграунд. Постійно будуть залітати ці ракетки. Буде Віжен просто, от де б ти не знаходився на своїй базі, треба файт починати зі смока. Тому що сховатися не вийде. Ну, огляд так, буде постійно. 12 ракет летить. За оці коротесенькі, там скільки, 15 секунд, здається, 12 ракет летить тобі на голову. А тим паче суперник знає, де ви. Бо ви стакнулися під топом. Там нічого не треба відпустити. Ти в одну локацію пхаєш 4 залпи по 3 ракетки, просто знесеться половина стопчика, як мінімум, в кожного персонажа, якщо вони там стоять стакнуті. У цьому є величезна проблема, бо ну, ви не можете розплітатися навіть. Бо розплітаєтеся, вам просто зайдуть на голову, зламають останні лайни. А, зараз дуже скрутне становище. Дайер. Цей момент по нижній лінії підштовхнули пачку кріпів, щоб вони зайшли на базу. Будуть контролювати руну, яка на 35-й має з'явитися. Ось-ось. О, ну і гарні новини, здається, для українців. Завтра без графіків відключень електроенергії, пише нам... Ну, різні пабліки. Пише нам Олег. Пише нам Олег, та. Просто наш знайомий. Ну, дійсно. Написали, що не буде відключень завтра. Пише наш знайомий Олег радіти. З Італії. О, в Мілані не буде відключень. Так, тут все чітко. Віздом руну забрали, законтролили. І послухав, до речі, виконавця, якого тобі скидав. Тільки чесно скажи. Ну... Так. Про Олега пісню обов'язково так. послухав. Ну, про все. Олегу, про тьотю. Добре, бо це дуже важливо. Якщо ти не слухав, то треба обов'язково надолужити втрачене. Я, до речі, думаю, що такі ігри, як цю, було б чудово дивитися саме під цього виконавця. Незалежно від того, що відбувається, де б ти не був, воно піднімає настрій. От тут не завадило б. Ну, я так скажу, де би я не був, не забуду дім. Так, от, до речі, він почав там, дивіться, він почав Мідас перекуповувати. Він прогресує. Чому він під команду не купив пайп, ви запитаєте мене, коли на вас тиснуть? Не знаю. В моменті, так? Коли в нього був Мідас Блінк. Це вже питання трошки важче. Що, підйом на хайграунд? Так, загідую з усіма актуальними клавішами, просто сходити на хайграунд. Клокверку просто треба знайти позицію. От почати. Почати з Клокверка, вдалий врив будь-якого саппорта, в того самого віспа, Дум стрибає в БКБшці, видає Дум зараз в Кунку. Кунка! Під БКБ, під всіма бафами, намагається звідси просто вийти. Мірану намагаються пробити, але у неї є гіда, теж не забуваємо цей момент. Подивіться на чорні ромбіки праворуч, вони знову витратили все і нічого за це не отримали. І... чим ви лопатою буде зараз будете дефати? І... чим дефати? По суті, лише один байбек зараз є важливий, це байбек Пака. Для чого? Добре, байбек віспак. А що він зробить? Важливий. От для чого? От просто, ну, у вас немає клавіш на бійку взагалі, у вас не було їх і так не дуже багато, ви просто все витратили. Таких клавіш не було і не буде вже. Отож. Це факт. Отож. Залітає корабель, гірокоптера підчепили, його зараз рятують, але починає страждати потроху тавер. Він підходить сюди Клауд, він же Дум, Дума забирають швиденько, в цей момент по паку використовується ультимативна енігми. Два герої okay. байбекаються. Є байбеки, повертаються два кори, але хто буде захищатися? Кори то тут, але вони нічого не роблять. Гіро без БКБ, його підтягують трохи ближче, Мірана втрачає гіду, Кунка поки під цей. Ой, сейф. Який ультгарний віверни! Віспа немає, Віспа є викуп, Вісп має це натискати, бо гра вже закінчується. Намагається пробити хоча б Клокверка, гірокоптер його на хвилі покотили, долітає до нього ближче Вісп. Ну, підчепили, підв'язався він до гірокоптера, мають забрати одного з саппортів. Хочуть йти далі, щоб просто не відпускати суперника. Гідни немає вже в Мірани. Мірана хоче відійти, Дрімкоїл відкотився. Чи буде магічний прокат сюди, щоб забрати Мірану? Мірана зараз під ракетками від Мункуші. Мірана лохепешна. І Мірана все-таки загинула. Але за це може зараз загинути гірокоптер. І схоже, що так і буде. БКБ натискає він. І вони за рахунок цього і тікають. Що просто БКБ був натиснутий. Не змогли повернути на хрестик. Так, але ж Віспа зараз мають вбити.
Ну так, так. І... А він після байбеку. І допушити. Трьох героїв немає, чотирьох разом з віспом немає. Гірокоптер в соло тут просто не вивезе. Це мега кріпи 100%, та й скоріш за все. В трон, в трон. О, ще вдали хукшот. Ну і це точно GG, well played, перша мапа на користь Cloud9. Оця Мірана от до лейту як доходить. Мені так приємно на це дивитися, бо ми рідко бачимо персонажів, які, ну, по типу там Мірани, Дроурен. Тієї думки, що ну неважливо, що на драфті 1W, вони тут є з позиції слабкості, безумовно, в цій серії. Недарма їх опоненти їх обирали. Обирають тут саме тих, хто є нібито зручним суперником. Ого, як тобі закупи, подивись ліворуч. Це якась знижка, береш, платиш за 4, береш 5, чи як там? Все на підсилення лінії. Стати, всі по гілочкам взяли, тільки от десь міксується дві гранатки з'являється. Я не відмовлюся від своєї думки, дійсно, для мене не принципово, яким драфтом буде грати Cloud9, яким 1V, повірити в їхню перемогу. Чисто з точки зору того, що я бачу в плані виконання, мені важко. Я розумію, що бувають якісь там овердрафти і ще щось, але, по-перше, тут я не бачу такого прям овердрафту, що драфт праворуч має піти і всіх знищити. Гарні герої, бойові, але ліворуч є чим битися, є як приймати файти. Дійсно, ця перестановка, вона викликати може деякі питання, але, як на мене, ну, якщо їм просто так комфортніше по лініям поставити і зіграти краще ці лінії, то чому не свапити? Я завжди кажу, якщо у команди є виконавці, які можуть грати варіативно на різноманітних героях і міняти позиції, міняти лінії, то це завжди круто, це завжди перевага над суперником. От вони в минулій грі зробили Енігму та сховали від гірокоптера. Це, правда, не сильно допомогло, як ми бачили загалом, але Енігма свій фарм знизу принаймні мав. От не допомогло в тому плані, що виграти лінію не вдалося проти ворожої легкої. А тут вони переставляють першу-другу позицію місцями. І це прикольно виглядає. Я маю на увазі саме героїв. Гравці залишаються на своїх лініях, але от герої змінені. Так, варіативність, вона завжди про непоганий рівень. Принаймні, цікавість команди каже. Просто навіть якщо люди не знають, хто такий Cloud9, ну і вони не зобов'язані по факту знати, хто такий Cloud9, все одно, ти заходиш, ти такий, що, інвокер в легкій лінії? Ану, лишуся. Ану, просто цікаво. Просто цікаво, там керрі гравцям цікаво, мідерам цікаво подивитися, як себе реалізує цей персонаж саме в легкій лінії. Ну, Артур трохи пролив світла на те, як може грати зрученьки цей інвокер. На корпозиції, на першій позиції ми такого плюс-мінус і очікуємо. Глянемо, як воно буде розвиватися. Та, це ж не буде QA-інвокер, який там має бігати десь гангати. Це буде фарм-інвокер, який буде фармити. Яка різниця, звідки фармити з Мідасом? З Міду або з такої лінії? Ну реально, принципово, яка тут різниця? Ну, єдине, що ти так, ти левел не в такій кількості отримуєш. Добре, так, але ж ти все одно береш Мідас і фармиш. Кріпів та сама кількість. Ну так. Тому різниці глобально немає. Глянемо, що буде. От інвокер на старті вже в рейсбенд один собі доносить. Так само і Monkey King один в рейсбенд вже полетів йому. В цілому бачимо, що в мідлейні інвокер Sunstrike запускає. Це якраз таки ж інвокер, який грає... Все, це ФБ. QE. І оце QE, воно так і працює. Дуже дорого по мані, тому що Sunstrike там 200 мани коштує, але це дуже гарно комбінується з... Бейном. І цей Бейн може не тільки тут починати файти, він може в портал стрибати. Вони і без Бейна можуть атакувати під Sunstrike зверху. В них є два приголомшення. У них є Enigma, в них є Nyx. Тобто це ще й буде керрі, який теоретично може отримувати додаткове золото по мапі, знаходячись на своїй лінії. Не відходячи, як то кажуть, від фарм-процесу, просто здобувати ще додатково вбивство. Ти кажеш, дорого по мані, але ж ну, ти так само маєш на увазі, що нашу йому там мана. Та, і вона для цього йому там і потрібна. Звичайно. Йому треба з руки стояти, підвежує, бити кріпів. Все інше. Комфорт твоєї лінії тобі забезпечує п'яті. Просто інвокери не часто бувають з підтримкою, бо вони суто мідлейн персонажі, так історично склалося. А тут у тебе саппортик є, який буде допомагати. Взагалом цікаво, оскільки я там дивився безпосередньо трансляції Ватсона, він часто стрімить на Твічі. Ну і цікаво подивитися, тому що він довго тримає топ-1 світовий. Тому цікаво, там я не бачив ніяких інвокерів, саме керрі персонажів. У нього з класичні, от як ти кажеш, Terror Blade, там Draw Ranger, Slark, Урса. Оці всі класичні персонажі з першої позиції, глибокий фарм, лейт-гейм потенціал і так далі, і так далі, і так далі. Що воно буде на інвокері, просто навіть як глядач його пабліків. Все одно мені цікаво дізнатися. Ну, глянемо, поки у інвокера все класно, 15-5 у нього рахунок. В цілому всі три лінії, ви бачите, перевага саме Cloud9 і First Blood їм належить, то початок за Radiant 100%.
Ну і в мідлейні, а в мідлейні знову знищення. Від Кунки проти Пака ми це бачили, зараз бачимо від Манкі Кінга проти Панголієра, але ще більш жахлива ситуація насправді. То 14 денаїв при 10 добитих від Панголієра. Стояти там можна тільки на досвіді зараз. І це негативний досвід. Ну, я поки не знаю, що будуть робити далі у верхній сітці, так, забігаючи наперед. Команда, яка потрапить у матч проти Cloud9, але поки що з того, що ми бачимо, вони обирають дуже сильні лінії, дуже сильних сапортів на цій лінії. Фішман, по суті, один бігає на лінії і ганяє двох ворожих героїв. Це те, що ми спостерігаємо вже протягом 5 хвилин ігрових. Він просто йде вперед і в соло виганяє двох. Тут кого не постав в лінію, хоч інвокера, хоч Сларка, хоч Антімага. Немає взагалі ніякої різниці, коли в тебе сап в соло виграє тобі лінію. Це ж просто те, що ми спостерігаємо, вони не можуть нічого вдвох зробити проти Бейна. Нічогісінько. І що треба в майбутньому командам робити проти Cloud9? Це точно спланувати, як вони будуть грати на лініях. Бо так страждати проти одного сапа, ну це можна не заходити в гру тоді. Так, в мідлейні продовжується знущання. Ну таке, зараз цю пачку забере і перевага буде в районі 400. Може навіть трохи більше по відношенню до Панголієра. Велика кількість денаїв є у Енігми, я бачу, до 10 штук, але я все-таки думаю, що скоріш за все там просто накидається Acid Spray на Ейдолонів, і велика частка цих денаїв – це саме Ейдолони, Енігми. Бо по нетворсу ми бачимо, що просадки сильної немає. У Алхіміка за 5 хвилин він майже 3 тисячі має нетворсу. Перевага суттєва над опонентом, тобто він качається так, як має качатися нормальний кур, просто ще й додаткові гроші за рахунок його цієї монетки вбудованої. Ну, страждає дуже сильно Клауд, але обережно намагається грати. Просадили Бейна. Бейн лоу-хепешний. Брейнсапу немає. Бейн, але йде. Ніч, і він просто повз дерева проходить, тому Рубік не наздогнавши. Інча йде, спробує зараз, можливо, вона якось його там піддайвити під вежею, але Фішман ховається, якраз десь очікуючи, що такий вихід можливий. І при цьому ще й нападати є ідея, таке враження, мана у Фішмана присутня, в нього є брейнсап, він підбиває хітпоінти у Сенткінга, є колдснеп, і Сенткінг має помирати, чи помре сам Бейн при цьому. Бейн досі живий, ще й сліп на Сведен Стронга, і здається, що Бейн досі буде жити, тільки зараз його добувають. Нован прилітає вбивати Енчантрес, з цією здачею він впорався, і буде стрибати також за Рубіком, і Рубіку тут теж особливо дітися нікуди. Є приголомшення, є демедж, Санстрайк залітає, не влучає, але і так мавпа впоралися самотужки. Так, вони просто гарантували собі кіл. Від Манкі Кінга ти не втечеш, це зрозуміло, у Рубіка не було мани на жоден спел, навіть якщо був би телекінез, все одно мани на нього просто б не вистачило. Та й не виграєш ти стільки часу, щоб фуловий Манкі Кінг відпустив тебе навіть під власною вежею. 4 кіли, загалом було зроблено клаудами. Як ми бачимо, перевага величезна, сильно просів, але виживає Сент Кінг. І от питання, навіщо? От від реально він виживає навіщо? Єдине, що він з телепорту прилетів, оце пішки бігти, то все одно без ресурсів підходити під двох ренджів на мілішному персонажі, не на найміцнішому на перших левелах, це дуже важко. Чи зараз? Ну, зараз він під вежею хоча б покачається трохи. А сентрі поставили! І бачать, і все збирають, і ще вбивати будуть! Це жах, та й годі. Ну, ти на мідлейнері йдеш красти ворожу. Ну, бачиш, він думав, в мене інвіз, я скористаюся цією поривагою. Але тебе немає в мідлейні. Немає. Десь ти маєш бути. Інфа 100% була від Манкі Кінга, що десь там Пангольєр. Куди він міг піти? Ну, ось туди він міг піти. Тут його і знайшли. Гарний фраг для них стався. Так, поки гра занадто легкою виглядає для Cloud9, а ви, друзі, заряджайтеся енергією для гри та отримуйте фан навіть у найнапруженіших катках разом з новим ароматом від Axe. Це було повідомлення від нашого партнера на правах реклами. Тут до Радіансу потроху Манкуші прямує, ну в нього фарм непоганий, то насправді. Хто-хто, а він, можливо, і може ситуацію якось змінити, якщо швидкі Radiance там більш-менш з'явиться, і вони зберуться, і один файт знайдуть. Це ледь не єдина надія буде. Ну, можливо, якийсь синхрон, знаєш, там поява Блінка у Сенткінга, поява Radiance у Алхіміка, і вперше за цю серію якась вдала командна дія, то ми ще побачимо боротьбу.
поки на це сподіватися не слід. І бажано встигнути, от ти гарно все описав, але от ми ж розуміємо, що дуже бажано встигнути до появи, наприклад, пайпу на Енігмі. Коли з'являється пайп на Енігмі, ти розумієш, що ті праворучні творси, які будуть базуватися виключно на своєму прокасті, бо, ну, блінк тобі демеджу не дає. Блінк дає змогу зробити магічний прокаст на Сенкінгу. Там так сама історія з Рейдіансом і з Бангольєром. І ти такий просто от на той момент, якщо буде готовий умовний пайп, то файт, ну, він, ну, не приречений, але, ну, він дуже важко його буде виграти, навіть при ідеальному протисканні клавіш. То глянемо. Поки темп 1W тримають гірше, ніж їх опоненти. Вони дійсно тримаються на рівні, але це все за рахунок достатньо заможнього алхіміку. Всі інші, ви бачите, що це позиція 5, позиція 6 по нетворсу. Пангольєр дуже сильно програв на 1000 за 9 хвилин. Він на 1000 поступається Манкікін. Там знизу МК щось полює, шукає, але тільки зараз до нього там якась перетяжка йде. І зверху теж смоук, але це вже команда Ван Ві намагається когось знайти. Енігма б'є крипів, але тут атака можлива під Т1 вежею. Надія мастрибає, чи будуть телепорти, мають вони бути. Бинити сюди. Пангольєр під ультимейтом котиться. Треба стільки натиснути Енігмі, він не встигає і відміняє телепорт свій Бейн, бо розуміє, що нічого не буде. Паралельно буває Цинкінга. Постраждали треті позиції з одного і з іншого боку. Без відповіді ці активні дії Ван Ві не залишилися. І Cloud9 все одно своє здобувають. Тут блискавки. В плані Онован. Ну, та стандарт з міду частіше ми бачимо саме блискавки Глейпнір БКБ. Мені дуже, до речі, подобається МК проти Сенкінга. Це не найкращий герой, на мою думку, проти СК, який хоче стояти в піску і підбивати героїв. Ти просто розкладаєш свою арену, відповідь на його пісок і спокійно знищуєш. Ну і плюс він натурально БКБ збирає другим, що теж проти СК дуже круто працює. Ну і проти Панго також. Попри те, що Панго завдає фізичної шкоди, все одно приголомшення ти хочеш уникати. Пан повертається до мідлейну, поруч з ним три тімейта, але і навколо нього ми бачимо, що опоненти грають, принаймні намагаються це зробити. От хочуть вийти на Манкі Кінга забрати його, чи просто роздамажити. Ну, ніби так, ніби просто постояти, трохи пофармити на лінії. І що цікаво, бажання. Кожен саппорт ліворуч може створити момент для інвокера. Їм трошки бракує демеджу, що Бейну в соло бракує демеджу з ультимейту і брейнсапу, що трошки бракує демеджу Катаомі. Але якщо буде інвокер з сенстрайком, то демеджу може вистачити. Ну, щоправда, проти ультимейту алхіміка це, напевно, не 100% твердження. І ми бачимо, що вони рухались в цей бік, але Фішман себе скомпрометував і одразу алхімік відбіг. Але ж алхімік, який використовує ультимейт, щоб просто бігати і не бити крипів в цей час, це не те, що дуже ефективно. Хочу знову напасти на Сенкінга. Є контроль, перезабирає його на себе Рубік. Тут, здається, далі атаки вже не буде. А от, можливо, контрнаступ від Ван Ві планується. Сюди два герої підтягуються, хоча тут стоїть Віжен і незрозуміло, на що розрахунок. Це ж бачить. МК може долучитися з телепортом? МК в мідлейні поки лишається. Enchantress забирають достатньо швидко. Останню тичку зробив саме Нікс. Ну, так не можна на ворожий віжен заходити, так не слід. Можливо, він думав, що тут мало героїв, але причини так думати, коли атакують твого Сенкінга перед цим за 10 секунд, це дуже дивно. Напевно ж, Сенкінга тут 1-2 герої не атакують, а атакує більше. Але це було його рішення, воно для нього було фатальним. Панго хоче швидкий блінк. Ну, їм треба тімфайт. Їм треба придумати, от як їм знайти тімфайт з алхіміком, з Рейдіансом, з двома блінками. Катаомі. Ну, хочуть вони цього Мункуші дуже сильно, але... Під вардами ходить. Та-та-та, бачили. Там в центрі, і на горі центрі, і біля самого алхіміка центрі стоїть Зубсер, і тут центрі стоїть. Вони просто все зробили заради захисту проти Нікс-Асасіна. Ну, з іншого боку, він перевірив... Перевірив. Це бітбокс. Перевірив ті центрі. Поважаю бітбокс. Та-та-та. Сьогодні переслухав нашу трансляцію. І вони таким чином хоча б знають, де зараз є якийсь центр, якийсь огляд присутній. Вежу в міді будуть втрачати. Просто щоб виграти час та й в цілому так зупинити опонента. Нован кидає палицю на землю і пробився один стронга. Ті відступають, сів на дерево, показав опонентів. І зараз просто буде забиратися цей табор взагалі без жодного опору від 1W. Ну, поки алхімік сховався в лісі, качається, ніби має мати багато грошей, але ну просто паралельно подивіться, три інші позиції, вони не набагато менше мають за нього. А от його тімейти, вони відстають.
тебе реально з міда в тебе немає зараз гравця. От його просто немає. Це в найкращому випадку, як ти кажеш, от з Блінком персонаж, який дасть позицію комусь пофайтитися. Але той самий Клауд на Сенкінгу. Так само без Блінка грає. Йому треба буде заходити в файт. Тобто йому дасть позицію Пангольєр, а тобі треба підійти, розкастуватися, щось зробити. Ну, коротше, це важко. Важко сформувати. Я думаю, ну, поки 1W просто качаються, досі немає Реднінсу. Алхіміка, 14-та хвилина закінчується. Це хоча б якийсь фраг має бути, це вбивство мідера ворожого. Тут загульний ноуан був, сам хотів там побігати, можливо, когось підловити, почепити, під Сенстрайк зіграти. Але ми бачимо, що його знайшли. Сервер стояв, героїв багато було поруч. Катомі шукає Чіру Джуніора, ловить його на карапаси. Дає, не дає удар, дає тільки приголомшення, і так демеджу, звичайно, не вистачить. Енчапур забирає на себе сліп, і Бейн тут ультимейт не накастовував. Я взагалі хочу знову звернути увагу на білди колективу Cloud9. Вони постійно дуже велику увагу приділяють статам. Брейсери. Вони закуповуються на сапортах, на корах, на всіх героях. Це максимальна кількість статів і виживання. Тобто вони хочуть брати витривалістю. І вони розуміють, як це з їхніми героями має працювати. Нікс Асасін, як я розумію, як і з пабліку, так і на професійній сцені, це дагончик, так? Ну, має бути, так, звичайно. Ну, краще білду зараз важко придумати. Ну, так, в тебе дуже потужним стає прокаствій під Санстрайк, якраз. Тут головне, що те, що інколи не вистачало Ніксу, коли він там в компетитів грає, герої ж теж підсилюються, там якісь брейсери суперники купують, якісь там, не знаю, краплі купують. Так, тут є інвокер. Тут є інвокер. Він нівелює нестачу демеджу. Теоретично, знову ж таки, тому що якщо Нікс буде великим, то він і без інвокера впорається. Ну так, що має Рубік зібрати, щоб переживати Нікса? Отож, з Дагоном ти бачиш, я думаю, запокаж Рубік. Так, і он диск не менше. Ну тож, Рубік не витривали в цьому питанні. Є вже Radiance у Алхіміка, ламають вежу знизу. Так, а Нікс вже виходить на полювання. Все, ще обсервер у центрі стоїть в тій самій локації. Ну, Радіанс проти Нікса. Я не знаю. Класика. Ну, ой, нейтральний кріп вбив. Це як взагалі? Ну, от такий. Там був Санстрайк, ультимейт Манкі Кінга, удари Манкі Кінга, прокаст Нікса, і троль стоїть, оце обличчя реально троля, з мемів якихось. І він затролено? Просто, та, затролено, він вбиває цього алхіміка. Мене дивує, ну вони цей віжен ігнорують. Він же тут стоїть, вже два фраги на ньому зробили. Інчу тут вбивали, алхіміка тут вбивають. Чому цей віжен так ігнорується? Докопався до Манкі Кінга, здавалося, що не дотягнеться сюди. Ноуан хоче битися, палицю на стака, б'є Клауда. Щось не та трохи ціль, мені здається, і Санстрайк влучає. Ні, о, все було б, може, непогано, якби йому дали ульт прокастувати, але ж не дали. Там стан за станом, і він ульт так і не натис на Санкінгу. Демеджу просто не вистачило. А Інча в цьому плані, ну, принаймні, станом на зараз, не сильно допомагає. Жесть. Спочатку палицею МК збив сам, потім Нікс збив, і вже прокастувати ультимейт не вдалося. Я тільки зараз от звернув увагу у цьому попередньому, точніше, моменті, що ти граєш на персонажі, який без Радіансу не грає, граючи проти Нікса. Ти, ну, у нас були білди, погодься, коли... Ти завжди вразливий. Ну, там, на Ember Spirit'ах ти вразливий, на отаких персонажах, які Радіанс люблять. Ну, це б не мало бути проблемою, коли ви зібрались в один кулак, це б не мало бути проблемою. Просто, що тут настільки вони не вміють зіграти старт якісно. Ну, знову, я кажу, не вміють. Мені здається, вони не готові просто проти Cloud9 цей старт грати. Проти будь-якої іншої команди, яка грає посередній лейнінг, робить, наприклад, там ставку на тімфайт, на сильний мід-лейт-гейм. Тут ставка зроблена на те, що вони будуть просто знищувати. Ну, подивись їхні закупи на лінії. Подивись, що робить Бейн, приходячи на лінію. Це ж просто, ну, неможливо грати. І мені здається, що вони саме проти цієї команди з цими драфтами вони не вивозять взагалі. Забирають Клауда, знову агресивна, активна дія, фактично в глибокому тилу суперника, яка все це робиться. І... Ну, оці два персонажі, вони приречені на те, щоб Нікс одразу їх стане. У тебе пісок, який не вимикається. Ну, тобто, ти не контролюєш цей пісок, якщо ти натис його, то будь готовий. Хвилина на те, що ти будеш вразливий миттєво. І так само і з Радіансом не буде Алхімік вимикати цей Радіанс. Він просто завжди може потрапити на карапасі. Завжди буде приголомшення, чейнстан, санстрайк. Тому це дуже небезпечно. І тому і відповідь Нікса, мені здається, це дуже вдалий варіант. Зараз для того, що...
щоб розігрувати. Та й бачимо, що вільно себе виконавець почуває на цьому герої. Бачили на Варді до того, як гуляв Пангольєр. Йдуть в бік приблизно там, де мав би бути Пангольєр, але він не там. Він пішов в центр фармити, і вони вирішують гангати все-таки верхню частину мапи, де знаходиться алхімік, цілком імовірно, або хтось інший. Але ми тут з вами бачимо, тут саме алхімік, і він виглядає приреченим, бо вже Нікс його помітив, є приголомшення, є продовження, є санстрайк, але Бейн не встигає. Отут же мінус. Бейн був недалеко, але чомусь він не цей. Не дійшов. Так, а нервна система, вона ж розгойдується все одно. Ти постійно на алхіміку куди не зайдеш, хтось сидить в тебе на голові. Ти не знаєш, чи досвід в повній мірі тобі дістається цих крипів постійно. Так, страшно, звичайно. Ну тож, ти постійно на нервах. Побіг чіпляти знову когось. Не намагається. Ноуан багато діяти в одного, але тімейти підтягуються цього разу. Чіра Джуніор, він помічає суперника заздалегідь. МК вже в позиції. Ну, тут 5 героїв. Тут 5 героїв, і у One V буде не ілюзорний шанс, якщо вони зараз знайдуть персонажів, то все-таки отримати перевагу. Нарешті. У тебе реально виходить, що в команді Пангольєр трійка просто з мідлейну. У нього блінк, пайпо, такий план. Це не демедж Пангольєр. У тебе один з корів з харди буде, отакий як Сенкінг Алхімік, а ти фактично граєш трійку. Ну він змушений це робити. Він просто змушений це робити, тому що він програв вщент центральну лінію, за темпом він ніяк не встигає, і бачимо, що пайп згодом має з'явитися за декілька сотень монет у Чіра Джуніора. Ну наскільки ж сильно мати два глейпнери? В тебе глейпнер з міду, глейпнер з керрі позиції. Просто два глейпнери, які створюють епізоди, які дають контролю, якого і так вдосталь насправді у клаудів, але кожен герой ліворуч зараз практично може створити епізод. І подивись, без Мідасу грає. От ми з тобою розбирали саме Мідас. Ні, він вирішив глейпнер зібрати. Далі я бачу Вічблейд у нього. Тобто трохи інший білд. Бо паралельно ми казали, що там буде Мідас. От Артур казав, що Манта Стайл може з'явитися. Та блискавки, Драгон Ленс. Далі Вічблейд. Пангольєра вбивають, ну, знову ж таки, абсолютно без шансів. Ми таке враження, що спостерігаємо з тобою, де команда грає проти 5 паберів, які зайшли рандомно в одну гру втрапили. Знаєш, от просто там запустили паблік. Колись у нас такий прикол був, ми колись в 13-му році, коли грали з хлопцями там командою, ми запустили, проти нас там Альянс. 13-го року Альянс, якщо. Ага. Ну, і ти розумієш, який там рівень був виконання. І тут так само, моє відчуття складається, що вони грають, от ліворуч це команда, яка грає в доту, і будь-яка їхня дія, вона обґрунтована, і вона є логічною. А праворуч це Альянс проти вас. Так, приблизно. Тобто ніякі взагалі. Так, на фоні абсолютно. Вас просто ніхто. Так і є, так і є. Ну, без жартів, ми ту гру виграли, насправді. Це наша, напевно, найбільша перемога в історії. Якби можна було кудись хату, то тільки туди, реально. Але тут справедливості зради треба сказати, що вони без одного гравця грали, бульдога не було. А Альянс без бульдога тоді, це не те. Це просто конкурс краси. Ну, напевно. Чи тоді ще лода валив нормально на кері, так що не треба. Що, поїхали. Чіпляємо кущі. Ульту встиг натиснути, за рахунок цього буде жити. БКБ також є. У Мункуші. Ну, по темпу це не конкурентно взагалі, те, що показує Алхімік. 21 хвилина, Radiant з БКБ. Це ви на будь-якому герої, якщо гра пішла, який збирає Radiant. Це Radiant з БКБ, це ви на Врейскінгу, це ви там на Найксі, якщо дуже важко і треба БКБ. Це на будь-якому персонажі. Якщо він хоче пофармити, але такий, ні. Цю лінію ми не перетинаємо. Тобто тут умова того, що це алхімік і збільшений дохід у нього, вона просто відсутня. Чисто алхімік з адміністрації Байдена безпосередньо. Так тобто. Що за? Пішли. Ну, трошечки політичного гумору, розбавити ефір. Нападають на Сенкінга. Точніше, він нападав, але це погано для нього. Закінчилося, він купнув, що просто його першого копняка не дали йому. В цей момент Black Hole по двох цілях. Піднесенький Пангольєр, такий самий піднесенький. Це на друк. Це одразу в друкарню відправляти. Вони, до речі, не такі, що друкують, знаєш. Я вже трохи подивився. І наунці вони, от я скільки не спостерігаю, думаю, зараз, вони такі, зараз камбек. Ось ще один шанс, Ну, от справедливості заради, чому зараз нинішня дота така для мене дуже часто не видовищна,
це тому, що от всі команди, розуміючи, що заходити на хайграунд – це одно важко, ну от навіть попри там перевагу в 20 тисяч, ну все одно, ми дивимося, як стоять під тим хайграундом, як щось мучаються, стараються. І от ти тягнеш, ну, ти, ну що, а чого не тягнути, слухай? Ну звісно, у тебе ж мідлейнер на веномансері зараз аганім-то збирає в лісі. Ну, от та, трохи лишилось. Так, так. Та просто, до речі, зараз слухав, буде аганім. Слухав. Чуєш інтерв'ю цього, боже, Зінк'ю, якого я виділяю на цьому турнірі посеред інших найбільше. Питали в нього за лісового веномансера. Не знаю чому, от, але питали. Він каже, та якось занадто він зараз повільний, після патчу став. Я кажу, ні, так би, звичайно, грав би 100%. І коли запитали, на якому грою хоче пограти найбільше, каже, хочу на четвірці Славку пограти. Не дають поки йому. Ну, ми вже бачили просто, який спектр героїв, це ти згадав за Веномансера. Там команда, що цікаво, вдається і кайфувати, і вигравати. От мені здається, у Cloud9 зараз схожа історія. Вони беруть драфти, з якими... Ну, от Фішман славився завжди такими драфтами. Він грав на своєму цьому Бейні, коли і тільки він з'явився на просцені. Бейн, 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 Бейн. Потім був Клокверк, потім Бейн, потім знову Клокверк, потім Бейн. І одна, знову, ми повернулися до цього. Клок, Бейн. По суті, зараз Фішман грає тим самим, як коли він з'явився на просцені вперше. Оці два герої ми бачимо. І сказати, що це неефективно, я не можу. Ну, дійсно, він соло виграє лінії. Ну так, ну Клорк загалом останній час це мета. Бейн рідше з'являється. Це, мабуть, що от він і ще півтори людини. Я кажу, мені цікаво, я вже чекаю з нетерпінням верхню сітку. Я хочу побачити адаптацію топ-колективів проти Cloud9. Тому що під них доведеться адаптуватися. Проти них просто грати там стандартом буде важкувато. Ну, вони так, дійсно так. Ламають трошечки. Ви будете банити стандарт, і це означає, що ви баните тих, кого вони взагалі навіть не думали брати, їм просто чхати. У вас ви будете витрачати бани ні на що. Алхімік стрибає, пайп накидається. Зараз подивимося кількість демеджу. Рубік. Метеор крадений запускає Венвок, розбиває йому Егіду. Бачимо, що йому сильно пробивають, забирають його. В цей момент Бейн ультимативно свою видав Сенкінга, але Алхімік змусив просто його вимкнути. Цю ультимативну. Ну, бігає, лоу хпшний Алхімік, не може тут битися нормально. Алхімік відновлює хп, ультимативно в нього працює. Ну, поки 2, навіть 3 в 0 з умовою, 4 вже 0 з умовою вибитої гіди. Це до питання. Знайшли свій файт. Це до питання. Те, що ми тільки що буквально знайшли файт свій граунду, так, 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 в спози... Ну, чому не грати до кінця, коли Дота створена зараз для того, щоб захищатися? Дота існує, щоб ви захищалися. Не можете знайти свою позицію, вона у вас завжди буде, коли ви спиною до бараків да, притиснетеся. Да, да. У вас завжди буде позиція. Вежа, броню накидає, гліф працює, байбеки на базі одразу повертаєшся у файт. Та це ж кайф, це насолода, а не гра. Небагато разова акція, але ну, разочок може перевернути гру. Вони взагалом зараз 4 тисячі відіграли у своїх опонентів. Це не суттєво, але це дає якісь просвіти, якісь шанси на те, щоб можна було в нічию спробувати перевести цю серію. Друзі, нагадуємо вам, що ми збираємо кошти для військових з Азову на новітні реп-системи. Задонать на реп, і Дмитро зачитає реп. Для вас ще багато подарунків, щоб мотивувати ваші донати. Серед них там різні модельки, брелоки, всякі приколяси, класні штучки. Донатьте, це дуже важливо, долучайтеся. Зараз буде і посилання в чаті, проспамлено нашими вельмишановними модераторами. І під трансляцію банер, можете на нього тицяти, теж переходити. І долучайтеся. Гривня, 2, 10, 20, скільки є, скільки можете, докидайте. Буде дуже-дуже приємно. Дякую. Забирають в мідлейні в цей момент респекта. Просто нуль респекта загалом. Проявили Enchantress, дуже легко з нею впоралися. Ну, вона там прогулювалася просто, щоб фармити. Це не кор втрачений, то і нормально. Бігає Чіра Джуніор. Блін, Чіра Джуніор вже не так, цей. Добігався. Вже доплигався, добігався. Нормальний демедж, до речі. Від Енвокера? Тиць і нема. Та така, звичайно, мета специфічна. Ну, як же у нього скільки? У нього там 320 з руки, здається. О, БКБ. Тепер вже ніяка контратака на МК не спрацює. І сам МК буде добувати зараз Сенкінга. Ультимативно він не соромиться витрачати. Не тримає її. Ну, дві цілі зараз були забрані. Чи це витрачені байбеки, чи просто ви можете змусити суперника байбекатися, чи ламаєте їм одну з сторін? Просто можете підніматися на хайграунд. Ну, зараз перехоплюють аванпост. Забирають трикутник. А в тому ти прикусу не дуже хочеш. Ні, не хочеш. Ну це... Як є.
як є. Ну так, так. Crimson, ну, немає арени, дійсно, Monkey King Epic Fight. Ну, взагалі цікаво, чи хтось зламає код поки що, тому що з основного, що ми бачимо в нинішній меті, чому, як на мене, там ФП так багато виграє, ну, Мірани на ФП, Віндрейнджер на ФП, сильні герої, які з'являються саме от з цієї позиції. Плюс у тебе там є можливість 13-й пік зробити одразу, тобто ти відкриваєш другу стадію, теж якась перевага в тебе присутня. І треба розуміти, що мета зараз така, рейндж-кор з Глейпніром, і воно працює. Ну, тобто, Мірани, Верки, зараз Інвокер керрі, чим тобі не керрі, будь ласка. Теж купив Глейпнір, теж корисний, демедж з руки, там, під 350, ти кажеш, нормально. Універсальний керрі з Глейпніром. Ну, або Дроу Рейнджер під Міраною заправлена, як це екстріми робили. Вони реально так робили? Ну, так. Це що, найрозумніша команда тепер офіційно? І з ДК так робили, ну, взагалі познаходили. Бо я тут Дроу Рейнджер, Олексій не дасть збрехати, я півгодини кажу, Дроу Рейнджер, Дроу Рейнджер. Ну, так, вони, бачиш, теж знаходять. Там взагалі був драфт, як на мене, абсолютно фантастичний. Кентавр там був, який давав швидкість Дроу Рейнджер з гранню, яка дозволяє їй бігати. А, і на рух, та, на рух та, під та. Час тобто вона рух, та, вона рухається, кастує і швидко біжить від ультимейтом Кентавра. Там взагалі щось нереальне було. Намагається битися, Сенкін гарно підкопав, намагається бити фішмана. Його просто не пробивають, подивись на цього Бейна, він живий. У нього два брейсери, у нього є соларка, його не пробивають. У нього є брейнсап, стрибає вперед на уван, блеколиків, Краус виден стронг, але він був збитий. Торнадо, і цей тімфайт закінчується не на користь Ван Ві. І от зараз, напевно, можна друкувати. Це вже дійсно так. Тут під хайграундом знаходиться суперник, вони вас все одно доламають. І сидіти, чекати на щось, я особисто причин не бачу, але команда поки не здається. Як... Банго одразу тебе на то, бо там пачка кріпів. Він зараз буде фармити. Мій просто зараз забере. Так, що там, лайтс? Щось там світло світить кудись. Щось зі світлом сталося. Були вже прецеденти неприємних пауз, насправді, на дуже багато часу, здається, скільки там, 90 хвилин була пауза, здається. Ну, щось в районі того. Це от те, з чого ми вчора якимось чином, на що ми не потрапили із Романом, бо ми мали перегравання, а там вже наші колеги на паралельних трансляціях. Ну, вам там пощастило дуже. Так, так. Дуже вони такі, пощастило. Ну, тоді ви їдьте додому. Бо я знав, що це буде. Я коли ж писав в конференцію перед день до того, я казав, давайте ми попрацюємо, навпіл день поділимо, а не по серіям. Бо я кажу, перегравання – це буде жах. І я в цьому не мав жодного сумніву. Тому що ця система ця система вся існує, щоб були перегравання. Ну, це реально так. Вся ця система, вона існує, щоб були перегравання. Не всупереч. Вони а саме задля цього. Вони ще джекпот не зібрали. От, мені здається, в групі, де були Cloud9, там могли 4 матчі бути 1-1. Я ж кажу, я ж маю віру, надію, що колись буде момент, де ми сядемо і подивимося оці на 3 команди Best of 1, десь разів 6 ми крутанемо їх, вони скажуть, все, ми не можемо більше грати і просто кинуть монет. Тайм-рейтинг. Я чекаю на цей момент, реально, бо це, ну... Ну, на моїй пам'яті 4 було. Було 4. 3 чи 4. А потім, здається, на СФ-ах вирішили в міді. По-моєму. Щось таке в Китаї якось було, що вони грали-грали. Чи тайм-рейтинг вони порахували, чи СФ-ами вирішили. Рубі проти Манкі Кінга, всі по деревах. Ну, давайте, ось вони перегони. Давайте, з цієї грані понеслося в Рубі. Майже. А Рубік не може вкрасти палицю, бо перестане стрибати. Треба аганім, щоб вкрасти палицю. Що Рубік? Проскаутив територію. Так класно взагалі. Нормально, нормально. Він так от... Ну, і так... Головне, що йому не нудно, розумієш? На відміну від його тіммейтів в цій грі. Так і застрибне всі, коли зрів. Він ніби тестить, так? Ні, ну четвірка має мати досвід гри на Манкі Кінгу. Тобто навряд чи він щось тестить. Я думаю, що він це розуміє, як це працює. Ну, що я ще помічаю дві гри, це от відсутність плану якогось притомного проти аур. Тому що з аурами взагалі біда. Якщо твоя команда не розраховує збирати аури, а суперник буде це робити, це вже викликає неабиякі питання до твого драфту, до твого плану на гру. І якщо це так ти робиш, не збираєш аури, то тобі треба тоді думати, як ти можеш перебити суперника, да? Як ти можеш ці аури пережити, перебити їх. Ну, поки краще рішення, ніж зібрати свої аури, ще не придумали. Ну, чи нулюфаєр хтось має зібрати. Ну, одну ціль якусь знову ж таки, зафокусити. Натискаєш на енігму, ну і що нулюфаєр? Там, ну, просто подивись, ну що це? Ну, ти спелиш баф Крімсона. Банк аур, то, звісно, важко буде пробивати саме отаких. Але от, ну, все одно ж, ну, ефект, накладений баф
Крімзону Пайпу. Це просто, знаєш, це от одні грають, коли в гру заходиш, там вибираєш легкий режим, а ці грають в хардмоді. От і все. Ну, тут Рубік купив солярку. Він грає як Бейн. Але ж Рубіку хочеться там і лінзу, і блінк. Ну не може Рубік грати як Бейн, бо це не Бейн. От Бейн нічого, він вбігає в тімфайт, сліп кинув, сап натис, ульт натис, кайф. Та, ХП у героя мільйон. Прибираєш руки від клавіатури, далі інвокер вже. А цей на Рубіку, розумієш, ну, а він не може не грати в два брейсери солярку, бо він же він вмре за секунду. За від Нікса, він соло Нікса, ну, та. Помирає без цих слотів. Тому ти і не хочеш зараз там сильно тих Рубіків абузити в іграх, бо от, ну, доводиться таке купувати. Та, тут були змушені просто на енігму відповідь отримати. Вони отримали врешті-решт, і Black Hole був вкрадений. Просто що воно не стало вирішальним в цій грі. Не в тому проблема, не в Black Hole єдиному ця проблема. От вони стрибають в бік Рошпіту, думаючи, що суперник тут, і вони в абсолютно праві, що суперник дійсно тут. Рубік скаче по деревах, бо хто не скаче, той Нікс Асасін. Ну він, до речі, нас не проведе. Mm-hmm. Тут, де ми знаємо його секрети. Скачи, не скачи, все зрозуміло. Так, Рубік, тут він ти в лузери. Так от, ну от він проскакав, подивився, ясно, вони вбивають Рошана. Все, розвернулися, пішли, зараз на базі будуть дефати. Ну, минулий матч на цьому і завершувався потрохи. Просто за гідою, з перевагою суперника. Один в, не мали чим захищатися. На секундочку, Аганім собі привіз Бейн. Це отак, от, просто між іншим. От скільки зараз хітпоінтів у Бейна? 2600? 2700? 2800? 800, можливо, навіть. Можемо рахувати далі. Скільки? Та не знаю. Слухай, та не вперше таке в нашому житті з тобою. А хіба от таке взагалі, що таке бувало. В офісі бувало? Бувало вже, таке. Таке бувало. Життя взагалі не передбачено. У нас був, до речі, а звук у нас є хоча б? Та. Люди, ви нас чуєте? Напишіть в чаті, ми вас чуємо! Ми просто нічого не бачимо. Ну, це не важливо. Але вас чуємо. Напишіть, у нас звук, а от в чому перевага аналогового звуку? Він не, його не зупинити, розумієш? Нас не зам'ютати. Ну, і в назві. Дивись, вони, і безумовно, вони нас чують. Вони... Дивись, вони нас чують. Короче... От, Ангольєр покотився, ти чуєш? Розкидує. Ну, там щось Манкі Кінг йому навалює жорстко, судячи по звуку, те, що я чую. Так, Рубік щось там вкрав. І Рубік щось вкрав. Ми все бачимо. Ура! Мінус Бейн. Ну, то було очевидно. Наші очі не бачили, але... Перемикання світла було, то ми трошечки тут в темряві посиділи з Дмитром. Але тепер все в порядку. Да, а щось... цікаво, це вимкнули чи вимкнули? Не знаю, нас підключили, тому Дарницький район, вибачаюсь. Сорі. Походу просто кабель на нас кинули, вибач. Ну, зв'язочки, що мейнкаст, студія. Ого. У нас колись було таке на інтернешнлі з Каспором, ми коментували, і вирубило все, і ми бігли через весь стадіон у інший кінець, там, де була аналітика, і коментували з аналітики по великим екранам цим, ну, що з арени люди дивляться. Це було дуже дивне коментування, але такий випадок у нас колись на ІНТІ вже був, так що для мене це далеко не перше, коли вже така ситуація трапляється саме на інтернешнл. У мене бувало таке саме, коли Сінгапур відключався, а я ж був ведучий студії аналітики, і я як ведучий біг коментувати замість коментаторів сінгапурівських, бо там щось там... Не розібралися під джел, як підключають. Пушать, тір-три знизу. Поки немає ніякого захисту, арени, правда, немає у МК, є ще гліф. Окей, поки стримує цю агресію, стримує цю навалу. Стрибок. А й вбили Чіру Джуніора швиденько. В нього є байбек, але Алхіміка байбеку немає. Він не повернеться до цієї гри, здається, вже зовсім. Бараки знесені, центральна сторона, залишається один барак. Він ще... живий. І насправді ще зверху один барак я бачу. Та-та-та-та-та. Значить, ще два бараки все-таки є, але швиденько їх добувають. Гліфу нового вже не буде. Ну, зараз або ніколи. Прямо зараз або ніколи. Там ще є Егіда у Манкі Кінга. Він просто в центр події вирішив застрибнути. Немає арени в Манкі Кінга. Блек Хол кастується. Рубік. Чи зміг вкрасти? Вкрав Блек Хол Рубік. Ну, немає алхіміка, немає демедж ділера. Хто буде під цей Блек Хол битися? Блек Хол кастували одразу, це збивається. Я так зрозумів, що інвокер просто колдснеп накинув на Рубіка. Ну так, ти не можеш видати нормальний Блек Хол без БКБшки. Ну і в цей момент Ноуан в БКБшці розбиває голову Пангольєру. Виходить в Мункуші побитися. Не вдається. Мункуші ж буде щось зробити. Втратили останні бараки, мегакріпи. І без мегакріпів було багато проблем. Зараз проблем ще більше стає. Стрибає Алхімік, видає колбу, і в арені Алхімік нуль.
Нуль, і ще раз повторю, абсолютно нуль демеджу наносить Monkey King. Та як і вся команда, тут треба вже міняти назву не One V, а 0V, тому що дійсно поки 0V у цього One колективу. Lose. Ну або One L, або 0V, тому тут як хочете, так і міняйте. Головне, що One V вже точно не V і навіть не One.